Вітаю, друзі, події, які ти не можеш пропускати. Поїхали. Росія не хоче брати участь в другому саміті миру. МЗС Росії звинувачує Україну та світову спільноту у намірі подати Росії ультиматум про капітуляцію. Тому Росія не братиме участь у другому саміті миру, який має намір провести Україна, так заявила представниця МЗС РФ Марія Захарова. Раніше президент України повідомляв, що організатори наступного глобального саміту світу, запланованого, до речі, на листопад 2024 року, мають намір запросити Росію. Президент заявив, що готується новий план для переговорів з Росією. За його словами, вже готові три ключові пункти цього плану, і Україна готова представити його на другому саміті миру. Проте Росія, як ми бачимо, поки що відмовляється брати участь в подібних заходах. На міжнародному рівні відбуваються також важливі події. Сполучені Штати Америки готуються надати Україні новий вид озброєння, а саме крилаті авіаційні бомби Joint Standoff Weapon. Ця зброя має величезний потенціал. Вона дозволяє вражати цілі на відстані до 112 кілометрів. І це значно збільшить можливість української авіації завдавати ударів по важливих об'єктах ворога, а головне – залишаючись поза зоною дії російського ППО. Що стосується іншого нашого партнера – Німеччини, то тут ситуація набагато гірша. Олаф Шольц назвав причину відмови постачання Україні ракет «Таурус». Він заявив, що його країна не постачатиме Україні крилаті ракети «Таурус». Причина такої відмови є небажання надавати зброю, здатну досягти Москви. Шольц також наголосив на важливості пошуку мирного вирішення конфлікту. Але однією з найгучніших останніх новин стала атака українського дрона на склад боєприпасів у Тверській області Росії. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на складі могла зберігатися ядерна ракета «Сармат», або, як її ще називають, «Сатана». Це одна з найбільш потужних ядерних ракет. Місцеві жителі буквально в паніці тікають із району, побоюючись, що будь-який новий вибух може призвести до катастрофічних наслідків. Якщо вибухне така ракета, то на 30 кілометрів навколо все знесло б. Ще одна перемога української армії стала атака по складу в Торопці, де було знищено двомісячний запас боєприпасів Росії, а це приблизно в 30 тонн снарядів. Для Росії це справжній удар, а для України це серйозний стратегічний успіх. За даними британських аналітиків, ця подія може істотно загальмувати операції російських сил. Ще однією гарячою новиною стала пожежа на базі ПВК «Вагнер» у Краснодарському краї. Соцмережі буквально вибухнули обговоренням цієї події. Це серйозний удар по російській приватній армії, яка і так переживає кризу після загибелі її лідера Пригожина. А тепер руйнуються ще й фізичні об'єкти цієї армії. А як вам наступна новина? Іран кинув Москву. Іран нещодавно поставив Москві балістичні ракети, однак за інформацією наданих агенцією Reuters, Тегеран не передав пускові установки для цих ракет. Це стало неприємним сюрпризом для Москви, адже без установок ці ракети фактично марні. Причин декілька. По-перше, Росія може планувати модифікувати власні вантажівки для запуску цих ракет, що мало ймовірно. А по-друге, Іран, можливо, прагне залишити собі простір для майбутніх переговорів, намагаючись уникнути санкцій. Далі – невтішні розвіддані, які свідчать про те, що Росія може готувати нові провокації, а саме обстріли українських атомних електростанцій. Це надзвичайно небезпечний сценарій під загрозою не лише енергопостачання, а й життя мільйонів людей. Україна вже звернулася до світової спільноти з проханням допомогти запобігти таким атакам. Тим часом в Києві дихати нічим в прямому сенсі слова. В п'ятницю, 20 вересня, просто неприпустимо, столиця України опинилася на першому місці у світовому рейтингу міст з найбруднішим повітрям, обігнавши навіть Каїр і Багдад. Дим і їдкий запах гару охопив весь Київ. Причина начебто криється у пожежах. Жителям рекомендують зачиняти вікна, уникати прогулянки і пити більше води. А тим часом президент України емоційно відреагував на дані про втрати України. Зеленський спростував заяви американського видання The Wall Street Journal, яке стверджувало, що Україна втратила 80 тисяч військових з початку війни. Зеленський наголосив, що реальні втрати набагато менші, ніж вказані у статті.
І мені тут теж цікаво, в ці розрахунки враховували втрати цивільних. Сьогодні увечері російська авіабомба влучила у житлову багатоповерхівку у Харкові. Цього разу РФ застосувала ФАП-250 проти багатоповерхівки, де спали десятки мешканців. Щонайменше на даний момент 18 постраждалих, з них троє неповнолітні. Справжній тероризм проти мирного населення. На цю мить в мене все. Не забувай, що кожна новина може бути дуже важливою для вас, тож підпишись, щоб її не пропускати. Дякую, до зустрічі.